Григорій Головатий – один із перших працівників Державної пенітенціарної служби України в Тернопільській області і був свідком її створення. Працюючи заступником начальника управління, доводилось цьому вчитися по-новому, розповідає ветеран служби Григорій Головатий. Створення, процес був дуже тяжкий. По-перше, люди не привикли, всі привикли в міліції працювати. Тут пах, давай, пиши заяви, переходь в другу службу. Люди не знали, що це воно таке, як буде зарплата. Не було ні приміщень. Але пройшли роки, служба себе показала, що вона дійсно може виконувати ці завдання. За більшість кримінальних покарань зараз відповідає Державна пенітенціарна служба. Вона забезпечує реалізацію державної політики у сфері виконання покарань, виконує правозахисні функції, а також спрямовує, координує та контролює діяльність Державної кримінально-виконавчої служби України. По вимозі Ради Європи, відповідно, служба повинна бути автономна, тому що, скажімо, Міністерство внутрішніх справ, в складі якого ми раніше знаходились, не може і затримувати злочинців, і розслідувати кримінальні справи, і забезпечити процес виконання покарань. Тому по рішенню Ради Європи, указом президента, було створено дану службу. Державна пенітенціарна служба України в Тернопільській області зараз нараховує 1000 працівників, кожен з яких знає свою роботу і професійно її виконує. Перед службою основна задача – це забезпечити законний, справедливий процес відбування покарань. Щоб людина, яка прибула для відбуття покарання, установи виконання покарань, чи в неповнолітню установу, ми повинні забезпечити відповідний такий процес і ресоціалізувати її, щоб вона після відбуття міри кримінального покарання і звільнення могла влитися в суспільство, прийти в родину і жити нормальним відповідно життям. Урочистості з нагоди 15-ї річниці від дня утворення Центрального органу виконавчої влади з питань виконання покарань в Україні відбулись напередодні у філармонії. Участь у святкових заходах взяли представники органів державної влади, релігійних та громадських організацій, а також співробітники та ветерани Державної пенітенціарної служби України в Тернопільській області.